Ніні Марусенко, 71 рік. Вона інвалід дитинства першої групи. До самотньої жінки двічі на тиждень протягом 3 років приходить соцпрацівниця Світлана. Сьогодні бабуся замовила їй купити хліб, сметану, буряк, капустину. Вам купити тоді хлібушок або батончик, що краще? Краще хлібушок. І сметанка тоді. Ну, як завжди, от це 20% зелененьке, да? Вони мені допомагають покупки. Вони нам допомагають закупівлею харчів, прибиранням, ходять в аптеку, просто спілкуються з нами, що для нас дуже цінно. Словом, завжди допоможуть, доброю справою ніколи не відмовлять. А я читаю електронні книги, в'яжу, знаходжу собі заняття. У віконце дивитися – це не для мене. Поки що сама готую, дякувати Богу. Загалом у Вознесенівському районі Запоріжжя соціальні послуги на дому отримують 323 особи. Серед них 202 – категорія 80+. Людей із інвалідністю – 106. 5 – інваліди війни, 202 – ветерани праці. Їх у щоденному режимі обслуговують 28 соціальних працівників. Кількість клієнтів у період карантину не збільшилась, зауважила завідувачка міського територіального центру соціальної допомоги на дому Вознесенівського району Ірина Філіпова. Доставка продуктів, медикаментів. Доставка харчів, ліків, прибирання, оплата комунальних послуг, допомога у приготуванні їжі, рішення нагальних життєвих питань, тобто найнеобхідніші послуги. У зв'язку з карантином обсяг закупівель збільшився, тому що літні люди намагаються запастися крупами, борошном, ліками. Ми обслуговуємо кожного дня, несемо хліб, готуємо їжу, миємо вікна, несемо лікарства, такі є. Це незалежно від карантину ви допомагаєте людям? Ми робимо це, є закон про надання соціальних послуг, яким керується міський територіальний центр. Це завжди було. Красно цвіте, от це сиреневий буде цвіти осінню, красота буде тут. Мешканці вулиці Жаботинського Тамарі Павлівні 79 років. Каже, і в докарантинний період, і зараз опікується охайністю прибудинкової території. Доглядає за рослинами на клумбі. А в гарну погоду вдома втриматися важко. Нормально карантин проходить. Нормально протікає мій карантин. Готую, прибираю вдома та гуляю. Раніше гуляла у скверику, зараз заборонили. Хоча навіщо забороняти? Я гуляла в масці, рукавичках, як слід. Ніхто на зустріч навіть не йшов. Зараз займаюся ось цим. У такий спосіб я отримую вітамін Д. Взагалі мені вже достатньо років. Діти хвилюються, нікуди не ходи, але ми з сусідами на нормальній відстані спілкуємося. З харчами і ліками Тамарі Павлівні допомагають діти та онуки. Кожен день спрашують, що тобі треба, що тобі треба. Щодня діти запитують, що тобі потрібно. Я їм кажу, вони привозять. А грошей не вистачає, тому що все здорожчало. Раз на тиждень ходжу на ринок, купую хліб та молоко. Мені достатньо, решту діти привозять. Сусіди кажуть, Тамара Павлівна для них чудовий приклад, як у непростий час зберігати бадьорість духу. Дуже мало людей, хто веде такий активний образ життя. Активний, здоровий, оптимістичний. І вона завжди здорова, тьфу-тьфу-тьфу, ніколи не бачила, що вона боліла. Скільки вже років я тут живу. І навіть в цей час пандемії вона теж натягає маску, йде на прогулянку вже сама, без подруг, тому що подруги бояться, сидять вдома. Але вона з рум'яними щічками, на свіжому повітрі, де мало людей ходить і завжди радісна. Якщо у людей похилого віку під час карантину чи незалежно від нього виникла потреба в соціальних послугах, можна звертатися до районних відділень соцслужб міста. Заявки на надання послуг приймаються дистанційно за допомогою телефонного або інтернет-зв'язку. Ольга Ларіонова, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.